Все нормально. Ми вийшли, ми проходимо. Поїхали в Голландію. Фотографи! Протягом 15 хвилин. Правоохоронці, частина з яких була переодягнена в форму прикордонників, частина з них була в чорній формі, намагалися не допустити мене на територію України. Вони забрали форму прикордонників. Частина з них була в чорній формі, намагалися не допустити мене на територію України. Вони забрали мій паспорт. Вони пояснювали це, що вони мають встановити мою особу, бо вони мають велику сумнів, що я є Порошенко. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Так сильно вони нас чекали. Так сильно вони нас бояться. Так сильно вони віддають незаконні вказівки силовикам для того, щоб тиснути на опозицію і дискредитуючи нашу державу в умовах реального зростання загрози російського вторгнення. Всі свої зусилля вони спрямували не на захист держави і не на протидію агресору, а всі свої зусилля вони спрямували на боротьбу з опозицією, вибіркове правосуддя, руйнацію верховенства права, слідкування і тиск на народних депутатів, представників опозиції. Я хочу наголосити, що ситуацію нам вдалося вирішити виключно завдяки тому, що в складі пасажирів рейсу, яким ми повернулися з Варшави, була величезна кількість журналістів. І я хочу подякувати Сівгіль Мусаєві, головному редактору «Української правди», Соні Кошкіні, головному редактору «Лівого берега». Окремо хочу подякувати журналістів «Рейтерс». Окремо хочу подякувати журналістів «Франс Прес». Окремо хочу подякувати журналістів «BBC», бо на очах всього світу вони демонстрували цинічну і безвідповідальну поведінку. Так вони бояться народу. Так вони бояться відповідальності. І так сильно вони чекали мого повернення, що намагалися перешкодити появі. І скажіть мені, будь ласка, а вони так хотіли за нами слідкувати, де вони зараз? А вони як щури ховаються від світла тоді, коли з'явилася величезна кількість фотокамер, відеокамер і наших шановних журналістів. Мені приємно, що тут сьогодні абсолютно більшість знайомих облич. Це разом з вами ми робили Революцію Гідності. Це разом з вами, дорогі волонтери і добровольці, готували армію. Це разом з вами ми віддавали останнє, щоб в 14-му роках армію забезпечити. Андрію, слава Україні! Разом з громадськими активістами ми виборювали. Це разом з вами, представниками малого та середнього бізнесу, ми забезпечили 48-місячне Кіра, голос, ми з вами, дякую. Це разом з вами, шановні дипломати, ми забезпечили безвіз. З вами
Ми забезпечили протистояння інформаційні, кібернетичні, гібридні, енергетичні, економічні агресії Росії і агресії військові. І це разом з вами ми боролися за демократію для того, щоб ніколи більше ми не вийшли на позицію, коли опозиція буде кинута за грати, країна позбавлена права вільного вибору представників і зупинить свій рух в Європу. Ми сьогодні продемонстрували, що ми державницька політична сила, що ми нікого не боїмося. І сьогодні я приїхав в Україну для того, щоб захищати. І ми тут для того, щоб захищати. Разом до перемоги! Ми йдемо в неправедний і несправедливий Печерський суд для того, щоб дати бій.